Постійної напруги спорт підтримає тебе. Усім привіт. Ми знаходимося на youtube платформі футбол 24 І сьогодні у нас під прицілом просто божевільний 15-й раунд англійської Прем'єр-ліги, в якому взяли участь лише двоє українських легіонерів. За те, яких і який вони перформанс, просто божевільний, неймовірний, феєричний видали рівня лакшері. І сьогодні це обговоримо із Тарасом Котьом. Кажу тобі привіт привітара. Привіт. От, власне, перед тим як розпочати, нагадаю, що в суботу так і не відбулося легендарне мерсесейське дербі. Сутичку на гудісон парк між Евертоном та Ліверпулем довелося перенести через з негоду. Тамтешня але Ліверпульська влада ухвалила рішення таке через шторм Дагард, яких який призвів до масових збоїв і пориви вітру в Англії були до 149 км кілометрів на годину. До цього було оголошено про червоне попередження, що найвищим рівнем небезпеки. А вже в суботу пролунав до речі звук тривоги, такий як в Україні, який оголосив про загрозу і наголосив, що П. Принципі мешканці цього регіону не виходили на вулиці. Отже, перенесли ліверпульське дербі, яке мало би бути одмало вивіску одного з центральних матчів туру. Але, от відбулося ще одне дербі лондонське, просто божевільне за своїм драматизмом та насиченістю, з якого переможцем вийшов. Нагадаю, Челсі, а відповідно переможеним Тоттенхем. І нагадаю, що вже на 11-й хвилині шпори мали перевагу у два м'ячі, і це вперше Тарас за 28 років, коли в принципі Челсі так рано. Поступалося в мінус два голи. І нагадаю, що обидва м'ячі були забиті після помилок захисника Челсі Маркуса Кукурельї. Іспанець двічі послазнувся на газоні, після чого м'яч потрапляв до ніг гравців Тоттенхема. І, власне, піс це призводило до забитих голів у ворота Роберта Санчеса. Стали ці Кукурельї віральними після голу Кулусевський другого у ворота Челсі. Він побіг їх змінювати, вийшов за футбольне поле. І після цього запостив світлину в соцмережі. Мережах, що викинув ці буці в пральню машинку, які от не підходили під стан газону, і от е Михайло Мудрик знову ж таки не був внесений до зявки на цей поєдинок через хворобу, про що анонсував сам Мереска на одній із прес-конференцій. Так, ми, ну, здаємо, здається, в світник, а не в праву, коли він викинув ці бутси свої. І, в принципі, дуже класна реакція була в Кукурелі ці два промахи, тому що багато хто вже поплив, а він просто збінив, він спересердів повикидав ці бутси ще а, за боковою лінією одразу ж після другого пропущеного гола. І, і показав потім вже, і віддав на хід Джейдену Санчо, асист віддав. І вийшло так, що. От лівий вінгер, конкурент зараз, головний Михайла Мудрика, зіграв теж дуже топовий матч, тому що забив сам Санчо цей прекрасний гол і індивідуальний і десь в стилі Мудрика, тому що Мудрик теж любить так зміститися в центр і пробити. Але в Мудрика часто м'яч дуже піднімається, і він летить там вже так теж стало таким. Е Антимемом, що по погоробцях він просто там десь забиває когось, або там б'є комусь в голову на трибунах, і дуже високо цей м'яч летить навіть для американського футболу для регбі. А от Джейден Санчо правильно так покотивнизом і трошки м'яч підскочив ще перед В принципі ідеальний удар, і я думаю, що от, в Мудрика такий ж удар до речі виходили. Там і матчі з Грузії він забивав, то можливо просто треба вчитися не настільки вкладатися там, не знаю, так дуже емоційно підходити до цього до цих моментів, а просто до нахлодокровності пробувати. Тому що ну, Мудрика реально, це постійно, це, він шукає цей верхні кути. А Джейджон Сачу показує, що можна дуже класно обводити в дальній, І це теж реакція на те, що в команді йому сказали, в тренерському штабі Джейдон, ти можеш бути трошки більше, трошки частіше, тому що ти все добре, що ти такий командний Арвець, ти постійно шукаєш цими пасами, ти постійно здійснюєш ці асисти, але. Потрібно, щоб ти ще й бив, тобто не може там. Мереска дуже не хоче, щоб це його команду сприймали як ФК Кол Палмер, яка була при Почеттіну. Тобто, все, що Почетінно доброго зробив Челсі, це віддав волю колу Палмеру, і як в нього там двоє людей: Сон і Харі Кейн його витягували до якихось результатів в Тоттенхемі, хоча він так і не зміг, не спромігся, як тренер здобути, бодай, якийсь титул. Так, от в Челсі в нього був Кол Палмер в цьому такому контексті. Але все таки е зараз ця різноманітність вона приходить і вона дуже класно, е коли хтось е от санчо теж показує мудрику, що нічого страшного не буває. Е Таке враження, що не знаю, Джейден десь заразив Михайла чи що, тому що він ігра теж вибував на тиждень. Через хворобу і всі такі вже почали забувати цього Джейдена Санчо, що мовляв він вже десь втрачає свої позиції. Буде падрунет у нас лівим вінгером Основним праворуч буде мадайки. Але ні, от будь ласка, він виходить. Він класно. Він зробив гру в з Хайденхаймом. Він е, зробив дуже багато корисних дій попередніх матчах, І от він виходить в Лондонському дербі, і робить е, результат на рівні в принципі з колом Палмером, тому що цей навіть паск. Коли він покотив е підробочок Кейседу в штрафний заспане, то це все теж індивідуальні дії Джейдона Санчо, і, і без нього не було б цього пенальті. Безумовно, тут. Ми аплодуємо е, і Івубі сама, і Папсаро е, двом гравцям африканських збірних, які при коли починав писти вони е, дуже багато робили, е, дуже багато працювали на команду, і вони дуже багато допомагали. А от зараз, коли є такий кризовий період, коли вже десь е, тренер, напевно, який своє незадоволення виливає в команді. Якась така токсичніша атмосфера ніж було це в перші місяці, коли він тільки прийшов на Тоттенхем Хоспорстедіон, е, то от Зараз просто дуже часто Грассар і сума провозять. І це такі, це такі дзвіночки про те, наскільки все погано в Тоттенхемі. Але от для мене, скажімо, теж була дуже цікава річ, що усвідомити. Я от якось не, не, не розумів, не пригадував цього, що Енсо Мареско, тож на високому рівні, тобто як головний тренер. Не як головний тренер там, молодіжки якоїсь там Манчестер-Сіті, це було в нього, не як помічник головного тренера, а як саме головний тренер. В нього другий сезон лише в кар'єрі, і перший на елітному рівні. Тобто з Лестером він минулому сезоні потренувався в чемпіоншипі, і зараз людина є. Яка обходить е, Арсенал, скажімо, той ж Манчестер Сіті не тільки за набраними очками, а й за грою, за тими задоволеннями, які приносить е, ця атакувальна гра Челсі, за тим таким підходом, що ви можете забити нам ск скільки зможете, а ми скільки захочемо. І він ледь не з матчу в матч е, приходить. І навіть коли був рахунок 2-0, то не було якогось такого страху за те, що зараз там Челсі посипеться, що вони там Тебі не було. Там, там ст стільки багато атакувальної якості, що ну, по-перше, ще це цей Тоттенхем це команда, яка якраз буде сипатися бо при першому ж натиску, при першому ж ударах, і в принципі, вони от як Іпсвіч найбільше втрачає очок, коли вони ведуть в рахунку 15 очок. Вони втратили. То Тоттенхем теж полюбляє просто на рівному місці десь розвалитися, навіть коли виграшні якісь матчі. Ну, відверто тобі скажу Тарас. Перепрошую тебе перебувай, але відверто тобі скажу, я був переконаний, що може Челсі посипатися. Бо після 2-0 ще були моменти в шпор, коли вони могли відзначатися просвистів м'яч біля стійки. Вже не пригадую, хто пробивав, біля лівої дальньої стійки Санчеса. І окрім цього були якісь божевільні удари, коли в голову на рівному місці лаві вдарили, так як свого. Часу за збірну України в Шоперенку зацідив Судаков. Ану, ідентична була ситуація. Просто це було не на половині суперника, а просто виглядало хаотично Челсі після цих помилух. До речі, речі, коли Кукурелья відпадав, то якраз він зіграв Судакова, тільки в, речі, говорив, в принципі, після першого моменту вже зрозумів, щось буде саме щось не так. А от Кукрелі довелося друге два голи пропустити, привести своїй команді. Ну дійсно дуже рідко. Абсолютно унікальний футболіст. Насправді, тому що то на його кучерях де найдовших напевне в АПЛ заробляють пенальті гравці Челсі. То він два голи привезе, а потім виправиться. То він просто якісь божевільні матчі видає і ну недарежно ж все-таки з Кукрелі в основі Іспанії вигравала євро. Це дуже. Бутоздатний футболіст, і з ним теж потрібно ось особливого тренера. Не всі тренери зможуть з, з нього витягнути те, що витягує Мареска, але в принципі це досить непогано виглядає. Ну не знаю, там звичайно, що моменти були. Був такий дуже дивний момент, коли прийшла закидання з половини Тоттенхема на фінальну третину Челсі, і там був в величезному осаді гравець Шпор. Але він почекав, поки добіжить е, сон. Поки він е, вірветься в штрафний майданчик. Енсо, здається там е, реагує, махає е, руками судді, як так. Там ж людина в офсайді, але сон вибігає абсолютно не з офсайду. І це бо був, як от е, на BBC говорили, це було дуже. Серйозний момент, тому що здається, в рахунку 2-2, якби Тоттенхем забив такий гол, було б дуже багато судівських обговорень. Зараховувати, не зараховувати, чи зарахували, б, чи скатували, було б дуже багато якогось такого скандального моменту. Ну але на щастя, сон влучив прямо в Санчеса, і до речі, Санчес теж привозив. Тобто, це такі моменти, десь в стилі українських голкіперів, які десь трошки перелякано е, пробивають, намагаючись вивести зі своїх штростового зі штрафного е, віддають просто пас. По центру на суперників, і які вже готові там розташуватись, дуже класний принципі, Був цей пресен Тоттенхема. Він працював. Десь особливо в першому таймі, в другому вже стільки е, помилок Челсі не було. А, але от для мене, ну це якось вкотре е, Санчес переконує всіх, що він е, гірший його кіпер, ніж Йоргенсен. Дуже дивно, чому саме він е, номер один, тому що із грі ногами, яка потрібна, Маресті при виводі цих з, з, е, зі штрафного при побудові ранній атак, е, і в сейвах, і в тому як прочитати епізод, коли був простріл на Соланки, Санчес взагалі не відчув моменту і. Е, Замість того, щоб грати, дивитися по шлангу, який замикає простріл з правого флангу, він кудись кинувся зовсім інший бік, і це дуже дивні дії для голкіпера команда, яка зараз йде на другому місці, і яка має амбіції все-таки ставати можливо. Ну, не, не чемпіоном, але от зачіплятися, повертатися в його чемпіонів, це однозначно. Тому е, тут і все-таки не все ідеально в Марескі, але теж те, як він у різноманітнює атаку і е, все таки її робить над залежно від кола падна, тому що оці два голи з пенальті це все добре. Це все, що статистика в нього за останні два сезони десять найбільше голів і асистів е, ці контрибуції в атакувальні дії з е, команд. Але е, дуже багато все таки з пенальті. А пенальті так він. Те, що індивідуально їх заробляє, теж він е, після добивання після індивідуального проходу Палмера забив Енсо Фернандес, але той ж Енсо Фернандес і Джейдон Санчо зараз, в конкретному цьому моменті, вони той шкейседо, вони не менший вплив і внесок в ці ж е, атаки, і взагалом в малюнок в Челсі е, вносять. Е, тому, е, якщо повернеться Михайло е, Мудрик, якщо він кине виклик все таки Джейдену Санчо, а я переконаний, що в нього все є для цього, щоб це зробити. Е, просто треба трошки, напевне, заспокоїтися, більш з холоднокровною головою підходити до цих матчів вже в АПЛ, коли будуть шанси даватися українцю, то це ще буде, ще буде цікавіше, тому що навіть в Атаці, там Джексон, можливо, не такий помітний матч яскравий, як він зазвичай в останніх турах навіть видавав, але там є завжди Кунку, який готовий натиснути, там ж не забуваємо про конкуренції Педро Нетус Мадуеки на правому фланзі, тобто, в принципі, майбутнє досить таким райдужем для Челсі вимальовується. І щодо Михайла Мудрика, нагадаю, що він сказав, що більше немає в обоймі хворих футболістів, які підхопили застуду, окрім Михайла Мудрика, і в мене якийсь не знаю, може це з імунітетом проблема українських легіонерів. Бо також як відомо вилетів Артем Довбик, підхопивши грип. І до цього бацилу на зборах в Англії ще перед стартом з. Сезону підхопив і Віктор Циганков, який на даний момент травмований, не може допомогти каталонській Жероні. І до речі, про буце кукурелі так насправді це був смітник. Просто там такий отвір, як в пралки. І я думаю, що вона мені вважається, бо мені в мене вже тиждень вона не працює. Поламана, знаходиться в ремонті, тому мені всюди це такий з'являється мірежить. Замість смітника я собі уявив, що це в пральній машинці з'явилося буце кукурелі, і до речі. Щодо рекорда кола Палмера, то так, за Челсі в АПЛ він вже був залучений в 50 голах це 33 м'ячі і 17 асистів, зігравши при цьому всього лише 48 поєдинках. Просто якась вражаюча статистика. І до речі, з'явився перед цим поєдинком лондонським дербі коментар Енсомореський. І в нього журністи розпитували, чи знали, чи дізнали в Манчестер Сіті, що це дуже перспективний футболіст і це мегаталант. І Янсомореска розвідкрито каже: так знали, але його свідомо відпустили. І щодо пенальті, також. Побив рекорд, до речі, хавбека. Колишнього Манчестер Сіті, я є туре, який нагадаю, представляв одну з команд української прем'єр-ліги. І воріць реалізував 11 з 11 дебютних своїх пенальті в рамках АПЛ. А от покращується показник Кол Палмер, який реалізував 12 з 12 один 100% точності. І ти також от згадував Енсо Фернандеса. Схоже, що розлучення тимчасова розлука із його дружиною точно йому. Пішла на користь. Нагадаю, що 1 листопада аргентинський хавбек попросив власну дружину про власне розлучення, маючи двох дітей і цієї жінки, і що хоче пожити для себе і насолодитися молодістю. І ця молодість вилився в те, що Енцо вже оформив 9 очок за системою гол плюс пас за останні 7 матчів. Деться не прем'єр-лігу, а загалом і на де тепер от на на другому місці і ще одна деталь, якою ми з тобою перекидувалися, і так думають фанати синіх, щодо святкування Джейдона Санчо. Нагадаю, що після забитого м'яча він підбіг до кутового прапорця, висмукнув його із газону і викинув. І як це трактують фанати Челсі? Що, начебто, це було адресовано гравцям іншої лондонської команди йдеться про арсенал, начебто що нам не потрібні кутові, щоб забувати голи. Ми вміємо їх придумувати трішки інакше. Так, це означальний такий жест щодо арсеналу. Що команда, яка з від відкритої гри має е, показник очікуваних голів, якому е, там е, на 13-му місці йде арсенал, тобто явно не те, що потребує і м -м, Мікель і вболівальники цього клубу, які вже були такі досить голодні, були під досить близько, підходили в, в усі попередні сезони до чемпіонства. І от вони навіть очікуваний один гол з гри. Скільки там раз останні вісім матчів арсенал видає, і безумовно ці цей троль не буде виникати. Тому що е, з одного боку ідеальна просто гра на стандартах знову гол з кутового матчі ще одне Лондонське дербі з Фулхемом в Арсенала була, але з іншого боку, коли потрібно було забити гол вирішальний, коли потрібно було вирвати перемогу. Е, цих стандартів було вже замало а з гри знову дуже мало або голи з офсайду, або якісь такі моменти, де ну просто дуже страждає. Арсенал на проти тих автобусів і якраз знову ми згадуємо про те, що а, а чи не допоміг би Олександр Січенко якби був готовий, якби був здоровий, тому що раптом він випав з обойми. Загадкова така травма, про яку. звичайно ж, Микали Артата не міг нічого сказати, тому що він ніколи нічого не говорить про травми своїх футболістів, робить з цього якусь велику вигадку для тренерів-суперників, ніби це на щось там супер впливає. Є тренери, які цього не роблять, і це їм не заважає вигравати матчі. Але от в Артета є такий, такий трюк, і він знову його зробив. І, Зінченко сенсаційно для всіх навіть в заявку не потрапив на Фулхем. І якраз би скілів Олександра в попередніх сезонах розбивати ці автобуси, десь розматувати пасами, десь діагоналями, якимись вриваннями, можливо, на чотирні майданчик, ну десь не вистачило, тому що в принципі тімбер на лівому фланзі можливо, теж не найкраща опція йому десь комфортніше праворуч. А Томас Партий, опорник, ну, опорник, який вимушено виходить на правому фланзі оборони. От щодо Олександра Зінченка, то наставник громадші Мікель Артета в ще перед поєдинком заявив, що так українець отримав травму і не буде доступний у цьому поєдинку. Невідомо що далі. Нагадаю, що наступний матч це поєдинок в рамках групового етапу ліги чемпіонів проти французького Монако. І також Артета стверджує, що просто в принципі йому бракує вже чотирьох лівих захисників. Вони просто недоступні, і тепер команді необхідно адаптуватися. І наступно нашому огляді ще одна лондонська команда найбільш домашня цього сезону англійської прем'єр-ліги. йдеться про західну частину міста про Бренфорд Томаса Франка, який наколотив уже 20 Вісім м'ячів уявіть собі у цьому е, сезоні в рідних стінах. Більше ніхто цього не зміг зробити. Якісь е, ну унікальні показники е, від е, Бджіл. Найближчі переслідувачі це інші дві е, лондонські команди Тоттенхем, якого 17, а також Арсенал, який забив на Емірейтс аналогічно 17 м'ячів. А от е, переважають в 11 аж голів підопічні Томаса Франка. І нагадаю, що на Км'юніті стадіум в рамках 15-го туру. Прибили Ньюкасл Еді Хаус з рахунком 4-2. Ньюкасл, то самий, які вже називають тролять фанати і порівнюють із Робіном Гудом англійської прем'єрліги, начебто обкрадає багатих і роздає бідні мочки. Ну от відверто трас. Я не знаю, чи можна порівнювати сорок до героя середньовічних англійських народних балад, Бо якщо заглянути власне на турнірну таблицю, то команда Франка точно не відноситься до бідних, бо вона знаходиться на дев'ятій позиції в турнірній таблиці. А Ньюкасл на 12 і різниця у три е, пункти. І нагадаю, що у цій зустрічі е, із перших хвилин на футбольному полі з'явився український легіонер Єгор Ярмолюк. І це для нього вже другий матч поспіль. Коли він через травму Данця Єнсена з'являється у старті е, бджіл? Так, е, виходить на те, що просто Бренфорд продовжує бути найкращою. О, і атакою, і командою за набраними очками вдома. Жоден колектив не зрівняється з командою Томаса Франка, Їм, в принципі, байдуже кого обігрувати, таке враження, кого тому, що прин говорили раніше про те, що календар десь прияв, але зараз при приїжджає Ньюкасл, команда досить серйозна, солідна. Команда, яка в принципі в попередніх сезонах якраз була відомою, по тому, як вони пресингували, як, яку вони енергію видавали на чужій половині поля, як душили суперників, особливо таких суперників, як Бренс. Але в цьому матчі що ми побачили? Ми побачили, що пресних Бренфорда він просто був до Ньюкасла був дуже розірваним, і в цій Бренфорда отримували просто гектари простору. Той ж Єгор Ярмалюк і, і, і в, через далі паси, які непогано, до речі, в нього проходили. Він просто закидали Він Норгард викидали в атаку на Бемо на Вісу. На, Ігора Тяго і там вже футболісти Нюкасла отримували ситуацію 3 в 3, скажімо, по обороні, і ще й привозили свої футболісти, як то Харві Барс, який розвернувся до своїх воріт і віддав пас під нахід суперникам. Тому, в принципі, все було якось проти Нюкасла і за Бренфорд. І відзначаємо те, що от в Ярмолюка все таки трошки більше тої сміливості є. Він сміливіше де зійде в дриблінг. В нього нуль двадцять очікуваних го. Асистів, при тому, що в нього асистів е, ну, ключових передач його не було, він не створював тих, е, моментів, але з, з просто передумовами тими своїми йому навіть нарахували з, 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 з нуля створених моментів, все одно нарахували досить серйозний показник XI. Е, і е, все таки. Е, е, в Єгора от сталася така е, певна трансформація, що він е, дуже багато відпрацьовує і дуже дуже добре це робить. Тобто, чотири в нього спроби відбору всі чотири вдалі. Десять оборонних дій і також він е, на, на кожному, е, на, на кожному клаптику поля відпрацьовував дуже дуже добре, і, і спокійніше й давали з мічем е, гарцівнюкасла почуватися, тому що десь там е, бігав Лонлон став один за всіх, розводив руками. Чому ви всі не присингуєте? Чому ви один? Це роблю, а його відігравали через Пасик, і дуже холоднокровно це робили футболісти Бренфорда. І, в принципі, не було такого тиску на ярмолюка, не було того тиску десь, можливо, навіть атакувального Нюкасла. Хоча все-таки в оборону про оборону Бренфорд перестає думати, коли він грає вдома. І ці моменти, вони, звичайно, створюються. Міг Ісак забувати в протягом ворота, коли вже воротаря, але забув вдарити. Могли сороки, в принципі, і вигравати цей матч спокійно, тому що ну, такий, така гра 4-2 за голами, але за XG по, по, по одиничці десь приблизно плюс-мінус. і Дуже добра реалізація, дуже добра індивідуальна гра. Атакерів Бренфорда цей Віса, і Бомо знову з голами, знову вони загострюють, знову виходить Шаде цього разу навіть з заміни і він забиває. І це, в принципі, такий хороший приклад ярмолюку, десь можна теж в нього був удар, один але знову заблокований, знову з наш штрафного який застановило. Що можна поступово поступово трошки себе ще сміловіше, ще впевненіше почувати, тому що ну, те, що він йде відбір, те, що він. Після того відбору одразу ж там на фланзі біля своїх воріт виводить, обігрує двох і виводить в контратаку, який дивом просто не забуває віса. Це все добре, це все дуже похвально, і за це він заслуговує максимальних компліментів вже і від Томаса Френка публічних, який знімає Бренфорд на відео. І, до речі, виділяє навіть в своєму твіттері, в своїх соцмережах е, саме дані, статистичні дані і оцінку е, статистичних порталів, які формують свої дані на основі опти. що Єрмолюк один з таких ключових таких героїв, яких нема голів, асистів, але його робота помітна, помітна для тренерського штабу, для болівальників. І, в принципі, це такий футболіст, який десь. Присоромлює скептиків, що ну навіть я десь вже почав сумніватися, що можливо дійсно десь певна така е, дуже переоцінюємо. Ми, ми його дуже багато вимагаємо а він десь не може але. Ця довіра, це, це те, як Ярмолюк користується відсутністю Єнсена. Я все ще переконаний, що Єнсен цій команді дає більше, він впевненіший на м'ячі, він е, більше там якогось креативу створює, а Ярмолюк трошки так, таке враження, десь боїться на себе брати. Десь, можливо, е, ну, я, оце така дурна в українських футболістів штука, що ну я молодший, я ж там куди я буду там сунутися. Є футболісти, які там десь старші, десь на, на більших правах в команді, е, але ж той же ша. Він теж досить молодий футболіст. І Ярмолюк, в принципі, не перший сезон в Англії, не перший сезон в Бренфорді, вже можна поступово про це десь забувати якісь психологічні ці блоки, а, а намагатися створювати, тому що це дійсно футболіст, який показує в окремих цих відрізках, коли він на себе бере, що він здатен обіграти одного, другого і здатен віддати пас, розігнати атаку. І він це може робити не тільки ж на своїй половині поля, де він трошки в глибшій позиції безумовно грає, але якщо він буде ближче до воріт суперника, то це буде. Ще додаткова загроза для а, суперників, для додатковий плюс для Бренфорда. Е, тому, от скажімо, БМО були великі претензії, особливо там, в фентезі гравців, які ду, ду, що він дуже мало теж на себе бере, дуже мало пробуває в останніх матчах. І от, будь ласка, він просто взяв, пішов сміливо на трьох гравців Нюкаса. Це абсолютно ідеально спрацював, ідеальний удар. І от е, я в цьому моменті бачив Ярмолюка тому що це. Е, те, ті моменти, де Єгор себе по юності в, в Україні за збірну юнацьку. Коли відтягнув, коли він розумів, що від нього залежить, всі на нього сподіваються, і нема на кого перекладати відповідальність. І він ці моменти тягнув. Він ці моменти е, створював на рівному місці і забивав. І от я в, в цьому голі Бамо просто побачив нашого українця. Я думаю, сподіваюся, що він не забув це все, що тому, що він все таки вісімку грає, продовжує грати вісімку, досить віддалено від воріт. Але ну талант ж не, не, не забудеш, е, тому що він теж дуже багато зосередився на тому, щоб фізично е, зміцнити. Багато цих було фото влітку, коли він працював. Якісь футболісти десь виставляли десь на морях десь з жінками. А ярмолюк виставляв, як він працює, як він бігає, як він е, вже пре собі там накачав шести куббиків чи ще більше. Е, як він там потіє просто на тренування, щоб бути готовим до сезону. І зараз ми бачимо, що дійсно ці плоди даються, і е, дуже дуже приємно, що франк це оцінює і що інцінує, дійсно називає його о, таким гравцем, що просто. Це феномен український, і він може дійсно в Бренфорді. Він в нього є все, щоб тільки рости. Ну, ти можеш так сказати вжити пряму мову, але ми просто після монтажу на монтажі, точніше, на постпродакшені запікаємо Те, що сказав насправді Томас Франк роздягальні Бранкфорда. І до речі, ти згадуєш той період, як Єгор ремолюк готувався до цього сезону не лише фізично, але й технічно, дуже класним. Він вибиває тенісним м'ячиком. Це красиво виглядає справді технічно. І от я також до речі, помітив, що соромиться якось Єгор ремолюк, брат. Ти у цьому брендфорді ініціативу на себе, і це було помітно. Коли вибудовувалися гравці Бренфорда в позиційних атаках, не на швидкості, і він просто коли знаходиться перед ним майданчиком. А перед між ним і лінією знаходяться гравці Нюкасни, які водовибудовувалися, вибудовували захисні радути. Він так вправо подивився, вліво подивився і дає партнеру, перекладає рішення, щоб хтось за нього ризикував. Але точно, коли знаходиться ярмолюк на фланзі, він цього не робить. Йому мені таке враження, там просто комфортніше, він там. Відкрив... відкриваються якісь крила, він може по одному, двох-трьох гравців накручувати, що ми бачили неодноразово в рамках не цього попереднього сезону англійської прем'єр-ліги, коли випускав з лави запасних Томас Франко українського півзахисника. І, до речі, але були ще але, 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 прошу, переб'ю моменти, де він дуже активно, що не характерно для нього, в принципі в Бренфорді було, дуже активно забігає з глибини в штрафний майданчик. Він грає з такими як Вісай, він зажвіса завжди налаштований просто на удар, і він особливо вдома. Феноменальна статистика майже в кожному матчі забиває. Але там по суті вривався в вільну зону, і Вісай міг. Ну окей, слава богу, що в нього така реалізація, що він може з лінії штасного класти в дев'яточки, але він міг спокійно покутити на Єгора. Він просто в той бік навіть не дивився. Але от самі забігання, сама ця бігова робота, якої дуже багато в Єрмака, це теж те, що потрібно відзначати. І до речі, нагадаю попередній поєдинок, коли Бимо провів гульову атаку, на Шуючи у штрафний майданчик, також не помітив з боку вільного ярмолюка. Можливо, його не те, що не помічають, а просто ігнорують як молодшого і неповноцінного гравця основи. І думаю, що Томас Франк не просто так вихваляв Єгора, йому потрібна впевненість, і він демонстрував це в роздягальні, наголошуючи саме на діях і якості українського хавбека, таким чином його підсвічуючи і натякаючи більш зірковим партнерам, таким як віса, як би які більше беруть гру на себе щодо загальної команди Бренфорда, до речі, Тарас, от після цієї перемоги проти Нюкасла, вони побили власний рекорд. Тепер боджоли зуміли обрати кожну команду, з якою їм доводилося зустрічатися в межах англійської прем'єр-ліги. І нагадаю, що Бренфорд вперше у своїй історії зіграв в рамках АПЛ в сезоні 21-2022 року. Щодо наступного поєдинку в нашому огляді, то це матч просто божевільний бормута проти іпсвіча виїзний і відверто знаючи, як на виїзді грає команда Андоні Аріоле в рідних стінах. на Навіталіти стедіум, як правило, перемагають грандів або відбирають них очки. А після цього їдуть в гості до середняків або нижчих за класом команд і поступаються легко в них ці очки самі відбирають. Так було і з Лестером. Так нагадаю, і Вулверхемптон. Відгри сим і ще. Низка прикладів, але цього разу от, з 85-ї хвилини вдалося вирвати перемогу над іпсвічем. Але героями цього поєдинку стали не ті люди, які відзначалися у воротах господарів. Перемогли вишенки з рахунком 2-1. А Ілля Забарний, який потрапив до команди тижня 15-го туру, АПЛ за версією Софаскор, за версією хускор і за всіма можливими версіями. Щодо Софаскорту, то Забарно Забарного і чотири, просто захмарний. Уявіть собі, ця людина не віддала розутивного е, пасу, не забила гол. І при цьому 8 і 4. Е, я не пригадую, щоб комусь таке такі бали в принципі виставляли. Щодо от, конкретики статистичних даних у цьому матчі. Найбільше виграних дуалей це 14 зі всіх гравців на футбольному полі. Е, найбільше повернення відновлення м'яча – 10 зі всіх гравців. Це найкращий показник, і жоден дриблінг. У виконанні граців іпсвіча, які намагалися обирати Люзабарного, не пройшов і вже завірусилося просто безмежна кількість відео в соцмережах. Як до прикладу, цих моментів багато, але один з найпопулярніших як він зупиняє Хатчесона того самого Хатчесона. Нагадаю, коли він ще грав в чемпіоншипі. Фанати Челсі підсвічували його і казали, що візьміть цього хлопця на заміну Михайлу Мудрику, начебто безталанному, і буде виглядати ефективніше. Іля Забарний цього гравця просто знищив цьому матчі і перекушував всіх підряд футболістів іпсвіча. Це ну якийсь перформанс, І от я заглядав в соцмережі Бормута. Називають це майстер-клас з оборони. І просто Іля Забарний це ролл royce оборонних дій в рамках АПЛ. Я так, не знаю, ну, там просто сьогодні. стільки компліментів, що я вже не знаю, як перебирати. 17 оборонних дій, і ця маса, вона, до речі, не дуже властива. Саме Забарно, мені здається, що більше, коли грав е, Сенесі був здоровий, а не молодий, е, то там більше в себе на ці е, дуелі, тим, виноси якісь е, статистично чіткіше набивав собі Сенесі, і відповідно у нього був середній бал вищий, ніж забавно. Забарний менш кількість дуелей вступав. Е, він, в принципі, ну, нормально їх вигравав, але там е, це було точно не, не, не стільки багато, як за і це було в три в чотири рази менше. А зараз таке враження, що він розуміє, що от пер, навіть перед матчем він такий по де прилітав Хюсяна двома руками. Вони один ну, дуже підтримують обидва в принципі, ще досить молоді футболісти, хоча Забайник вже дуже досвідчений. І от він десь взяв на себе роль такого вожака лідера цієї оборони за висотості того старшого партнера аргентинського. І в принципі, от ми ж згадуємо, яка, до речі, тр трошки призабули таки виділити Михайла Мудрика, тому що він вже входить в топ-5 найшвидших футболістів премєр ліги цього сезону. І в принципі це не дивує. Хоча скільки він там хвилин зіграв, ну, кіт наплакав. Але от, швидкість 35-79, п'яте місце в АПЛ. І в минулому сезоні Ілля забаний був з показником 36,6, Він був одним з найшвидших, теж ввійшов підсумково топ-10. І в цьому соні чомусь в нього немає таких показників, він навіть в топ-10 вже не входить, хоча там з показником 35-54 люди замикають цей рейтинг. Але от в Ілі Забарно, якщо б він цей видав повторив просто свій цей сприт, то в нього б було. Ну, в принципі, нормальне таке тверде-третє місце. В АПЛ якось зменшилися індивідуально швидкісні дані рекордистів прем'єр-ліги, хоча на вершині досі Мікі Ван Девен з Стотенхема. Але от командно, от в клуби де грають українці, це ну, загалом навіть по топ-10 в світі вже. Це Челсі, номер третій. І це Бормот п'ятий, тобто як Бормут бігає, як вони вибухають просто на контратаках, як вони а, ті ж забарні постійно. Ну, от скільки в нього було тих моментів, де він рятує. Де він здається, вже лаєм дела б його проходить, але він в підкаті вибуває. В нього ж ці текл відбори: 6, -6 100% злучність цього показника, і це дуже круто. І виноси, і заблоковані удари. Даремно Бормут аж ціло нарізку Ну, Це звичайно те. В контексті того, що е, Скаути Челсі були на матчі е, з е, Борма попередньому, де вдалося сухий матч зіграти з Тоттенхемом, е, також цікавляться дуже активно Манчестер Сіті, десь приглядає заміну Рубину Дієшу. Е, також е, завжди в боротьбі за запарним з часів, коли він грав за Динамо б, Тоттенхем. Е, ну, і реала інтерес е, рала, наскільки е, говорить Володимир Лиско з Іспанії. Дійсно серйозніше і, і, і активізується, і там щось, щось щось є. Я не погоджуся з тим, що там Ігор Горсане здається, вчора казав про те, що звідки бере тот реал гравців тільки з топ клубів Ну він же ж бразильців з молодих, юних необстріляних брав точно не з не топ клубів і багато інших можна прикладів знайти, що в принципі Борнмут Зрештою, зараз в трьох очках від Манчестер Сіті від зони Ліги Чемпіонів на секундочку. Тобто, це теж дуже навіть слідний показник в тому стані, якому зараз перебуває АПЛ, і що це дійсно там найсильніша ліга. І в принципі, от, взяти просто топ-10 найшвидше команд світу, це Ліверпуль перший, Тотхем, другий, Челсі третій, Реал, до речі, четвертий, Борнмут п'ятий, і там ще ще Ньюкасл Нью-Касл Пелес в десяті. Тобто, це дуже швидка ліга. І якщо за в такій лізі буде себе проявляє себе так, як він проявляє його просто неможливо пройти. Вже здається, все вже вибігає сам на сам з голкіпером, але він все одно ці моменти рятує своїми підкатами, ідеальними, чистісінькими, Просто ну в найкращих традиціях там Олександру нести оцих легенд, то золотого покоління було останнього золотого покоління покоління Кальчо, і в такої футбліст безмовно в реалі, якщо з його менталітетом таким звірячим переможним. В принципі, не незламним не і нестримним, то я думаю, що э, точно він би не, не губився в тому Мадриді і, і точно міг би себе привити. А, а ти бачиш, з такою з таким, з кількістю травм в, в обороні, що там Едер мільтау постійно вибуває, інші футболісти э, постійно якісь хрестили, мають ще там щось. Тобто. Єдине, що я не знаю, чи Рал, РАЛ в останніх роках почав себе показувати як клуб, який не хоче платити багато для футболістів. А тут все-таки 60 мільйонів точно треба буде викласти на стіл. Е, і навіть, напевно, ще не євро, а фунтів. Е, ну, але якщо Забати буде себе так, гра... так грати, як проти Іпсіча, то дійсно буде це буде дуже загрозливо. Єдиний момент такий, що от, фанати Бормота десь а точніше не Бормота, а інших клубів підкреслюють, що от великий такий паблік про Челсі він говорить, що за не рівень Челсі. Ну це дуже так іронізують над цим Борнмата, Бортмота. Чому так? Тому що насправді, як правоного футболіста в обороні Челсі, знадійте, будь ласка, який краще вигляд має по, і по грі як забарний. Якраз в обороні такий футболіст, який буде вибігати, який буде покривати кілометраж, який буде підчищати ці всі постійні зони, якраз дуже потрібен, тому що Борнмут не грає від оборони. Він грає дуже високо, він грає дуже з високим пресингом. Він, він багато зон залишає супернику, і те, що він забарно тільки два сухі матчі, це не провина. Там забарно, це провина певного такого стилю іраола, і це теж плюс, тому що в принципі Бормут не грає як маленька команда, а намагається грати як от Гранда саме позиціонують себе з позиції домінатора. І е, говорять ще один такий момент, що говорять, що е, окей, Лайм Дела він хороший футболіст, але він все-таки повільний. І загалом футболісти Іпсвіча дійсно в цьому соні дуже повільні, і, можливо, проти таких гравців е, забарно було комфортніше. Як це буде проти швидших футболістів, тому що ми пам'ятаємо, були проблеми з е, довгоном Дарвіном в матчі з Ліверпулем, з Салахом, десь ці зони тр трошки страждав Іля. Е, е. Тут вже буде, буде цікаво цікавіше подивитися, але це вже потрібно буде якраз матчі з тим Челсі дивитися і так далі. Хоча Тоттенхем це таки друга найшвидша команда світу, і там не було. Зовсім атаки, але був дуже солідний Ілля Забарний. Тому всі всі перспективи нас отримати дуже таке гаряче трансферне вікно і, можливо, навіть Володимир Лиско вкраде в мене можливість оглядати матчі Іллі Забарно і перейде саме дійсно в реально Можеш приміще казати, вкраде в тебе перегляди, якщо Ілля забарний перебереться на саття Губернабао. І до речі, от заглядав на трансферну вартість перед нашим записом. Скільки оцінюється Ілля Забарний тридцять 2 Мільйони євро, якщо довіряти такому авторитетному ресурсу. Послуговуються ним усі, йдеться про І При цьому Михайло Мудрик оцінюється вже в 30 мільйонів. Забарний, якщо зважати, от на цей цінник і доплюсувати те, що хоче бормут. То точно він 60-ку й, й коштує на трансферному ринку. І до речі, от ти що Іраола змушує свій захист втрати досить високо. Нагадаю, що саме другий гол, який приніс перемогу вишенькам у цьому поєдинку проти відверто аут. Сайдера англійської прем'єр-ліги Іпсвіча прийшов саме з того з відбору Іллі Забарного, який на чужій половині поля знаходячись відбирав м'яча і так розпочалася гольова атака. І щодо позиції ще раз, Іллі Забарного, то коли притискається команда до власних воріт, то він знаходиться якось між лінією захисників і кіпером. Чи то Кипарі Сабалака, чи, начебто, Траверс, який є основним, хоча так не думаю, чому Сіргола, і така от специфічна опозиція він підстраховує інших захисників в цих моментах. І, до речі. Не лише є на різкі в соцмережах і Забарно. Після цього матчу паралельно з'явилася фотосесія від клубного фотографа. Заходив на інстаграм. Справді це клубний фотограф Бормута. І на цих світлинах ми з тобою також переписувалися, що Ілля Забарний виглядає вже як голівудська зірка. Він в принципі готовий до зіркової кар'єри. Бо за межами футбольного поля він настільки імпозантно виважено солідно виглядає. Точно не хлопчик, якийсь там для биття в 22 роки. Статусна людина Ілля Забарник, який коштує 32 мільйони євро. І, до речі, от ще купався. Думаю, ну щось останнього інфополі з'являлося в текстовому варіанті про Іллю Забарного. І натрапив на його інтерв'ю, де телеграф 29 листопада ще попереднього місяця, де він розповідав, що з нього звіра такого зробив Мір Челуческо, який в київському динамо давав йому настанову, що ти маєш бути скарі таким. Кого боялися нападники суперників, і це бачимо, трапилося. І там, до речі, наводиться коментар теперішнього наставника Забарного і Раули. І іспанець стверджує наступне: що Забарний став дуже дуже надійним, іноді ми не розуміємо наскільки він молодий, знову ж таки, не лише 22 роки. Але він не говорить дуже мало говорить. Але коли починає це робити, то ми повинні його слухати. Бо те, що він каже, це як правило. Дуже і дуже важливо, я собі просто мені настільки цей коментар сподобався. Це який людина має авторитет в роки в команди англійської прем'єр-ліги, яка на кілька очок відстає від Манчестер Сіті, Пепа Гвардіоли, що його старші партнери слухають, коли він бере слово. Так він же ж навіть в цьому матчі не тільки там того гольову атаку почав, він теж в схожому стилі прихопив і одразу віддав на Семеню в штрафний майданчик. І це мав би бути гол, мав би бути запевно, якби не пробив прямого кіпера Антуан, що в останніх матчах в нього не дуже йде. Але от западний вже на і, і на чужій половині поля сміловіше, нахабніше, і от дійсно він казав, що молочесько. Лическо та перестаньте бути таким добреньким, і він як захисник ну він не може бути дійсно добрим, він може бути дуже злим. Хоча от теж відзначається мистецтво його дрібного. Дотику до суперника. Тобто він просто е, торкається його, відпускає і робиться настільки якісно, настільки вчасно, що ти не зафіксуєш е, ну Дуже хотів би, але ти не зафіксуєш. Це ну, певне, п -п певне таке теж мистецтво, як любить Арсенал, свої ці е, кутові забивати, де блокують голкіпер але роблять це так на, на межі забороненого, але все-таки на межі. Вже навіть в чемпіонаті України я бачу, піддивилися динамо матчі з Олександрії, забили подібний гол. Де Кабая Букового Гукіпер Ярмакова, де якісь такі теж моменти, де тримає захисник і відпускає шабану, теж намагається так грати. Десь, можливо, це такі, е, якісь приклади себе беруть. І ну, це, це, це приємно. це так е, Приємно, що наші футболісти намагаються теж розвиватися, брати якісь найкращі зразки з е, АПЛ, тому що дійсно там зараз, напевне, найбільш трендова ліга за якимись такими е, тонкими моментами, які можливо не... Не завжди підсвічується, тому що тут теж е забагнеться таки бути е таким от е героєм стіні, бути, е вищу оці оцінку, навіть отримувати в преси е місцевої локальної борматської бормотесу вісімку єдиного вісімку дав саме за Беному, при тому, що там виходить е Данго Тара і забуває гол плюс пас, і це вже третій такий футболіст Борнота, який заміни виходить, і гол плюс пас кладе. Реті різний футблід, тобто е, при тому, що це команда, яка дуже заточена на атаку, але забади в ній теж дуже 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 яскрава зірка. І, до речі, я теж такі чорномагію мол, застосовував колись, граючи в футзал, коли гравець набігає, робить ривок. Ти просто ручку виставляєш до грудної клітки, доторкаєшся, і це його призупиняє. Але фол непомітний, начебто його ніхто не бачить. Але це я не підглядав валізькі примерлізі. Це з власного досвіду. От поділюся, якщо комусь цікаво, в принципі, і щодо атакувального стилю Бормута є чітка статистика, що це підтверджує на даний момент. Аноні Семеньо – це другий гравець в рамках англійської прем'єр-ліги, який найбільше завдає ударів по воротах суперників. Статистика з'явилася не після цього 15-го туру, а 6 днів назад. О, зараз ем, знаходжуся на The Analyst. Ем, і от найбільше ударів в рамках АПЛ завдав Ерін Холан, 64, на другому місці Семеню 52. Далі йшов Кол Палмер на третій позиції 43, і він має аналогічну кількість ударів, як Мосалах. І на п'ятій позиції Букаю, Сака. 40 ударів, якщо не помиляюся, за 13-14 турів стартових англійської прем'єр-ліги. Дякую, тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати феєрію Іллі Забарного, який точно підняв свою трансферну вартість. Якщо не підняв, то її підтвердив. І будемо сподіватися, що якщо не в найближчому сезоні, то влітку він перебереться до одного з клубів представників топ десятки, скажімо так, європейського континенту, в принципі, для цього його і Бормут купував, щоб потім перепродати за хорошу суму. І, до речі, воно одному з інтерв'ю Ілля забарний зізнавався, що так він розуміє, що це вирішальний сезон для нього. І це також розуміє наставник збірної України Сергій Ребров, який це підтвердив свої твердження в інтерв'ю прямі червоні. Це був Тарас Котів. Також з вами був Юр Гаврищак. Побачимося на ютуб-платформі футбол 24 А це вже буде завтра, коли ми обговорюємо поєдинок шахтаря в рамках Ліги Чемпіонів проти грізної баварії, не знаючи грізної, бо гравці в основі, як відомо недоступні.